А поки я вам розкажу, як у п'ятницю репетиція парада попсувала нервів мені та родині Зеленських. Ми зустрілися із президентом та першою леді у середмісті столиці, аби записати інтерв'ю. Та от розмову про особисте та політичне довелося писати під гул винищувачів та мрії, військові залпи і пісні, що лунали з репетиції святкового концерту. Але поговорити нам все ж вдалося. Чи подобається Олені Зеленській виконувати обов'язки першої леді? Що відбувається за лаштунками міжнародних самітів? І чи піде президент на другий термін? Подивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю. Взагалі, от розумієте, ексклюзивність цього інтерв'ю нашого сьогоднішнього, вона просто зашкалює. Тому що пані Олена не дуже часто дає інтерв'ю, а мені так пощастило, що ви прийшли ще й вдвох. Мені від цього і складніше, тому що потрібно дуже багато тем охватити. Але від того і цікавіше. Але від того і цікавіше, тому вам доведеться іноді терпіти, пане президенте, що у першу скрипку сьогодні місцями будете грати не ви. Пані Олена, от щодо вас і щодо інтерв'ю. Мені особисто здалося, що за ці два роки вам сподобалось виконувати обов'язки першої леді держави. Я правий чи ні? Спершу була ціль зробити так, щоб це сподобалось, тому що це робота, яку ти маєш виконувати. Для того, щоб виконувати її ефективно, треба зробити так, щоб це тобі подобалося. Знайти позитивні моменти, знайти своє місце в процесах, в яких ти береш участь. І мені просто за ці два роки вдалося зрозуміти, чим саме я опікуюся, на яких засадах я стою. І так, можливо, я просто відчула впевненість в тому, що шлях, який я обрала, є правильним. В мене є речі, якими я вже можу насолоджуватися, звітувати про щось, тому що дійсно хочеться розповідати про якісь здобутки. Ви ведете одразу кілька проєктів. Проєктів непростих. Мені здається, масштабних. Ви організовуєте саміт перших леді та перших джентльменів. Пане президенте, до вас черга теж. Діти, дайте мені поговорити мені з пані дуже Олена. Цікаво. А ви, до речі, будете паралельно відпочивати, до речі, відпочивати на інтерв'ю. Це щось таке новеньке, новий досвід. Привілей. Цей саміт. Ви, до речі, будете проводити дві великі платформи у понеділок паралельно, майже в один і той же час. Да. Давайте спершу про цей саміт перших леді та джентльменів. Навіщо він взагалі потрібен? Так, які проблеми він може вирішити? Наскільки представницький у нього буде склад? Ну, все, що глобально, розкажіть нам про це. Так, ви праві. Одразу дві великі платформи ми відкриваємо разом з Володимиром Олександровичем. Під час проведення Кримської платформи в одному місці в Києві буде проводитись саміт перших леді та джентльменів на території заповідника Софія Київська. Мета цього саміту – об'єднати зусилля перших леді та джентльменів та громадянського суспільства, а також експертного середовища для вирішення гуманітарних питань. Тобто це буде гуманітарний форум, зовсім не політичний, а навпаки, можна сказати. Перші леді та джентльмени – це загалом громадські діячі, за якими слідкує багато людей. Вони помітні, їхній голос чутно, на них приємно або цікаво дивитись, і тому те, що вони ініціюють, те, що, про що вони розповідають, чує набагато більше людей, ніж могло б бути в іншій ситуації. Але платформ для того, щоб спілкуватися, для того, щоб об'єднувати свої зусилля, для того, щоб обмінюватися досвідом, не так багато. Взагалі, в принципі, таких платформ немає. Взагалі, ви, напевно, зараз спілкуєтесь лише під час державних візитів. Так і є, і тому це тільки спілкування один на один. Але проєктів може бути безліч, як і безліч може бути проблем, які можна вирішувати в соціальній сфері. І тому об'єднати ці зусилля, можливо, в нас виникнуть спільні проєкти, тому що дійсно проблеми в різних країнах є однаковими. Ми будемо розглядати всі виклики, які поставила перед нами коронавірусна криза. Тобто, так, в кожної країни є різні
аспекти, різне було реагування, але, в принципі, проблеми однакові. І всі проблеми, пов'язані з освітою, з охороною здоров'я, з рівними можливостями в нових реаліях. Це новаторська історія для світу, мені здається. Об'єднання перших леді та джентльменів, так, це вперше в світі. Таких об'єднань немає. Мені здається, що ідея шикарна, тому що всі мої колежанки, колеги, з ким я спілкувалася на цю тему, сприймають її з великим ентузіазмом. І навіть одразу звучала пропозиція, давайте наступний саміт ми будемо проводити у нас. Ми поки що тримаємо... Ні, давайте ми його будемо проводити, все ж таки, дуже лише в Україні. Так, нам дуже хочеться, тому задача першого саміту – це започаткувати цей шлях і розробити стратегію на подальший розвиток. А вам дружина допомагає багато як президенту? Не як чоловіку, а як президенту? Я вважаю, що допомагає. Читайте, чи має вона вплив на вас? Вплив? Як ти думаєш? Обережно. Це був жарт. Допомагає щодня, перш за все, вона... Як то кажуть про чоловіків, кажуть, це мій старий друг, а це мій дуже близький друг. І з Соленою завжди ми спілкуємось на найважчі, на дуже важкі теми, різні теми. А коли ти президент, або коли ти президент, батько, чоловік, таких тем дуже багато. Кадрові питання входять в коло цих тем? Скажімо так, на рівні, як Олена відчуває непрофесіоналізм тієї чи іншої людини. Вона або нещирість, не наприклад. Або так, щирість. Ми спілкуємося з якоюсь людиною, вона бачить. Мені здається, що Олена саме така інтуїція. Ви прислуховуєтесь? А? Ви прислуховуєтесь? Прислуховуюсь. Я вважаю, що я прислуховуюсь, але мені здається, що... Пані Олена, ви це зловживаєте чи ні? Я все ж таки вирішую. Чи ви осторонь політики все ж таки тримаєтесь? Я завжди про це кажу. Я намагаюся, по-перше, свою думку тримати при собі, коли я знаю, що це може вплинути на важливі рішення. Я не така експертка в тих питаннях, яких експерт Володимир Олександрович, тому я не можу брати на себе відповідальність, радити щось, що може вплинути на, наприклад, призначення якоїсь людини. Це про кадрові питання. В цілому, в кадровому напрямку, порядність тієї чи іншої людини – це частина професіоналізму, мені так здається. І від цього залежить потім результат. Знаєте, як кажуть, що у нас в країні все є. Багата земля, прекрасний народ, тощо, але не вистачає в різних державних рівнях, на високих рівнях держави, в різних інституціях не вистачає порядності у людей. Тому, мені здається, саме в таких питаннях інтуїція Олени дуже потрібна. Принаймні мені. Так, ми розібрались трохи з самітом перших леді та джентльменів. Давайте про Кримську платформу, яку ви будете проводити паралельно першому заходу. Чи не очікували ви більшої зацікавленості лідерів світу у цьому форматі? Потрібно воно, звичайно. Ну, перш за все, на такому рівні такого свята, і хочу, користуючись моментом всіх телеглядачів телеканалу «Інтер», нашої України привітати з 30-річчям нашої незалежності. Хочу сказати, що на такому рівні представництва ніколи святкування в Україні не було. Навіть якщо ми з вами візьмемо мою зустріч нормандської четвірки, і коли ми обговорювали адженду із пані Меркель, із паном Макроном, і з президентом Російської Федерації, адженту нашої зустрічі, я піднімав питання Криму, мені сказали, це питання не піднімається. Не піднімається. Не піднімається. Я запитав, а де це питання піднімається? Ну, і в ООН, і Євросоюз завжди підтримують Україну, це правда. А де предметно обговорюються питання мілітаризації, деокупації Криму, всіх проблемних гуманітарних питань, соціальних питань, тощо, де? Чи є такий майданчик? Такого майданчика немає. Об'єднаного офісу, який тепер буде існувати, під назвою «Кримська платформа», окремих спеціалістів, фахівців, які щодня працюють, до речі, не тільки в Києві, в цьому ідея Кримської платформи, і це буде в декларацію, підписантами якої будуть 45 країн, що Кримська платформа буде існувати не тільки в Києві буде центральний офіс, а в багатьох країнах.
де є підписанти цих країн, там будуть відкриватися ті чи інші напрями, пов'язані з деокупацією Криму. Але хочу додати, що декларація, вона відкрита. І впродовж усього року і далі до цієї декларації, впевнений, 100% будуть доєднуватись інші держави. Ми навіть знаємо деякі країни, які не можуть бути зараз присутніми по різних причинах. Є політичні причини, є економічні причини. Ми знаємо щодня, яку політику проводить Російська Федерація, як вони на рівні Міністерства закордонних справ. Тиснуть через дипломатів? Не просто тиснуть вони просто прямо дзвонять і кажуть, якщо ви будете там, ми будемо вам відключати той чи інший напрямок, закриємо ті чи інші проекти. Тому я хочу подякувати, наразі це 45 країн, всім лідерам цих країн, суспільству цих країн. Це значить, що вони обрали принаймні сміливих лідерів для своїх країн. Подякувати за таку безпрецедентну підтримку. Щодо саміту перших леді джентльменів, єдине хотів додати про те, що саміт, мені дуже подобається словосполучення, м'яка сила, да, яка є, в принципі, девізом цього саміту. Декілька проблем і декілька питань у державах, в геополітиці, в цілому, в суспільстві, вони настільки складні, що на них треба дивитись під іншим кутом. Знаєте, коли не можеш знайти вихід з тієї чи іншої складної ситуації. Свіжий погляд потрібен. Так, треба мати саме інший погляд. Але тут виникає питання, як би це правильно сформулювати, легітимності цього погляду. Ви ініціюєте, пані Олена, створення Офісу першої леді. Наскільки це на часі? Які питання зможе вирішувати цей офіс? Взагалі, навіщо він потрібен? Це контроверсійне питання, і воно обговорюється, тому що людям здається, що будуть витрачатися якісь кошти додаткові. Це не так, і зараз вони не витрачаються. Але, знову ж таки, мені часто, коли ми спілкуємося із міністрами, наприклад, з громадськими організаціями, хтось використовує слово «офіс першої леді». Ну, і дійсно, начебто ці люди і є Офіс першої леді, але ми не маємо формально права їх так називати. Розуміло. Тому для того, щоб все було зрозуміло, мені здається... І не виникало у суспільства питань. До того, як стати президентом України, я був також дуже відомою людиною. М'яко кажучи. І дуже впливовою. Навіть не тільки через те, що тебе знають, впізнають люди. Люди довіряють. Люди довіряють відомим людям. Як правило, відомі люди, вони мають великий вплив. Вплив на суспільство. Вплив не з точки зору якоїсь реклами, не з точки зору пропаганди, а вплив, щоб допомогти людям. Я вважаю, що бути першою леді – це професія. Так воно і є. Що там ще є цілий невидимий фронт так роботи? Так і є. Невидимий фронт роботи. Так і є. Ти можеш допомагати. Якщо ти можеш допомагати, тобі потрібні відповідні повноваження, відповідні люди. Просто допомогти. І тут знов питання, Олена абсолютно справедливо сказала, питання не в бюджеті. Якщо є бажання, є енергія, то просто треба надати всі можливості, щоб ця енергія допомагала і допомогла людям України. До речі, відступ від теми. Ви кілька разів згадували нормандський формат, і от мені захотілося запитати, це, напевно, було вашим першим таким випробуванням, першим екзаменом таким сильним на посаді президента України на міжнародній арені. Все ж таки, зустріч з Путіним, весь світ спостерігав за цим. Я особисто до другої ночі дивився вашу прес-конференцію. Як ви це пережили? От нерви зашкалювали? Я ж також, як і ви, дивилися до другої години. Ну, але в готелі у Парижі? Ні, вдома, в Києві. А, ви не були тоді? Так, у мене була... був захід якийсь наступного дня, дуже важливий. Я думав, ви підтримували тоді. Вона мене підтримувала. Я підтримувала на відстані. Так, взагалі хвилював. Він завжди хвилюється перед всіма заходами, які важливі для України. Мені здається, там був градус напруги дуже високий. Всі хвилювалися, і це підсилює. Давайте пояснимо нашим глядачам, що зараз відбувається у нас по звуку. Насправді ми працюємо насправді неподалік Майдану Незалежності, і саме в ці часи розпочинається репетиція параду. І дійсно непроста була та зустріч.
Я вважаю, що ми виглядали дуже непогано. Ми не програли цю зустріч. Я вважаю, навпаки, деякі речі були переможні для людей. Більше 100 людей ми повернули після цієї зустрічі під Новий рік. Це було важливо. А потім, наскільки ми пам'ятаємо, 8 місяців був режим припинення вогню. Вони то крили. Як я і обіцяв. Так це ж говорить, що у нас сучасна країна, що у нас на параді будуть і літаки, і гвинтокрили, все нормально. Стріляють, салюти, салюти завжди, перемога. Маю відмітити, що за 2 роки змінилося ваше ставлення до параді. Давайте пригадаємо, 2019-го ви скасували проведення параду. Так. Сказали, що ці гроші краще віддати військовим. Так, і 300 мільйонів гривень пішло на премії так. Військовим, так і було. Минулого року ви сказали, що не час проводити паради, що військова техніка і танки мають стояти лише на сході і тільки там, так, а не бути атракціоном для киян та гостей столиці. Я вважаю, що це сказали, так. Що ми проведемо великий парад, але це буде парад перемоги після звільнення територій так. Та звільнення наших людей. Чому цьому році ви вирішили 30-річчя незалежності України через ювілей? Так, я вважаю, що через ювілей в такі важливі дати для України. Хтось каже незалежності України, хтось каже відновлення нашої незалежності, особливо історики. Тому важливий рік, важливі саміти. Ми повинні показати все, що є в Україні, якої якості, якого рівня. Ми збільшуємо постійно бюджет для наших військових. Я цим пишаюсь. І я хотів би, щоб на 30-річчя нашої незалежності, а я буду казати вже відновлення нашої незалежності, тому що я так вважаю, ми повинні показати всі наші здобутки і парад. Ми покажемо нові танки, ми покажемо наші літаки, гвинтокрили, ми покажемо, як сьогодні за останні 2 роки змінився технічний склад нашого Міністерства внутрішніх справ. Це і не тільки Національна поліція, це прикордонники, це гвинтокрили ДСНСників, це не тільки українські гвинтокрили, нові французькі гвинтокрили. Я вважаю, що люди повинні побачити, на що витрачала держава гроші. Давайте продовжимо все ж таки про настрої ваші на перемовинах на закордонному фронті. Америка вас чекає. Непроста зустріч. Точно чекає. Не чекає. Непроста зустріч буде. Це всі розуміють. І ви теж це розумієте. Останнім часом змінилась тональність ваших виступів, які стосуються зовнішньополітичних ваших меседжів. Ваш тон став більш різким. Чи буде він таким же різким і жорстким при розмові з Байденом? Що ви плануєте обговорити першочергово? Що розумієте, що буде першочерговим для американців? Чим не поступитись, чим готові поступитись і заради чого? Нас дуже це цікаво. Це історична зустріч. Перший найголовніший блок – це блок безпеки. Безпека – це і Донбас, і Крим. І безпека в Чорному та Азовському узбережжях, і кібербезпека. Багато, багато питань. Безпека на наших кордонах. Актуальний момент щодо навчань, військових навчань «Запад-2021». Який буде проходити. Да. Ці навчання будуть проходити. І тут проблема не тільки з боку тимчасово окупованих територій Донбасу, Луганську, питання мілітаризації Кримського півострова, а нещодавно з'явилось і питання через таку різку риторику пана Лукашенка. Тобто є геополітичні питання і з цього боку. Економіка для нашої країни сьогодні як кисень дуже важливо, тому що ви бачите, як ми будуємо Україну. Для цього замало. Замало і бюджету, і просто і кредитів. Кредити дуже дорогі для України. Тому питання дешевого кредитування, щоб ми були в рівних умовах через ті реформи, які ми проводимо, і земельну реформу включно. Рівні умови у українців повинні бути саме такі, як у всіх європейців. Тому ми розуміємо, що економіка на порядку денному також пріоритетне питання. Північний потік-2 – це питання саме в блоці безпековому. Да?
тому що це питання енергетичної безпеки України і всієї Європи, в принципі. Тому обов'язково ми будемо обговорювати це питання і Сполучені Штати Америки, я думаю, готують для нас відповіді і точно будуть готувати, як наші партнери, якісь гарантії. Пані Олено, ваша програма у Сполучених Штатах? Вона ще розробляється. В мене, на щастя, є більше можливостей для спілкування. Я думаю, що буде нас зустріч 2 на 2, да, і я зустрінуся з Джил Байдена. Також розробляється декілька, планується зустрічі в мене з жінками, лідерами думок у Сполучених Штатах. Це будуть конгресвумен і громадські діячки. В мене є особисті напрямки, якими я опікуюсь. Це безбар'єрність, в тому числі, можливо, будуть якісь заходи, пов'язані з моїми темами. І багато офіційних заходів разом з президентом. Ми будемо зустрічатися з українською громадою, ми завжди це робимо. У нас є з українською громадою заплановано декілька і меморіальних. Важливий момент, вибач. Так, зустрічі. Коли я починаю говорити, ви бачите. Дивіться, як гарно летять винищувачі. Нагадаємо, давайте глядачам, які щойно приєдналися до нас, що ми працюємо неподалік Майдану, і там проходять репетиції військового параду на честь Дня Незалежності. Важливий момент. Що вас перебив, так, звичайно. Важливий момент. Буде відкриття українського дому. Да, це дуже в Вашингтоні. Так, буде нарешті. Нарешті, в класному районі. Також я не хочу говорити про програму першої леді, про аудіогіди, тощо. Це, я вважаю, це в цілому. Аудіогіди, це ваша масштабна така, масштабна у вас робота. Зараз є 30, здається, да? 28. 28 країн, а у Сполучених Штатах буде аудіогід? Так, ми відкриваємо, це буде сюрприз, ми коли його відкриємо, ми всім розкажемо, що це за аудіогід. Вся історія в мене розпочалася з Америки, тому що саме в музеї Метрополітен мені здалося, що можна розпочати цей шлях. На жаль, пандемія всіх ламала по-різному. І європейські музеї в час закриття працювали, робили домашні завдання. Тобто багато роботи було зроблено якраз саме під час закритих музеїв. Переклади, технічне оснащення і все інше. Американські музеї по-іншому працювали, і тому навіть домовленості не можна було продовжувати. Але, на щастя, зараз, я думаю, що ми цю кригу зламаємо. Пане президенте, а правда, що у вас буде зустріч під час візиту до Сполучених Штатів з Ілоном Маском? З Ілоном Маском? З Ілоном Маском. З Ілоном Маском я не знаю, чи буде зустріч. Ну, ще планується не чи ні? Ні, планується декілька важливих зустрічей. Так, ми будемо в Сан-Франциско, ми будемо в Лос-Анджелесі, у нас буде багато зустрічей. Ми будемо в Стенфорді, ми будемо зустрічатись в Кремнієвій долині із компанією Apple, із іншими лідерами стартапів. Ми обов'язково привеземо в Україну. А ви привезете щось, можливо, якийсь новий проєкт. До речі, ви якими проєктами вже можете, про які відзвітувати, і от якими особисто, можливо, якимось одним пишаєтесь просто? Є щось улюблене? У вас таких великих 3, мені здається, так? 4. 4 вже. Давайте. Я всіма пишаюся, всі для мене важливі. Перше – це реформування системи шкільного харчування в Україні. І мені здається, в нас вже є перші здобутки. З 1 вересня почнуть працювати нові норми, які ми змінювали протягом останнього року. І я сподіваюся, що на місцях, коли всі ці норми будуть виконуватися, ми відчуємо дійсно результати. Є аудіогіди, це розповсюдження української мови в світі. Ми хочемо, щоб в нас було видно, чутно, щоб українською розмовляли всі видатні музейні інституції в світі, цікаві історичні місця тощо. І 28 аудіогідів вже існує. Також ми розвиваємо, розгалужуємо цю систему в Україні. Напрямок партнерство Біаріц. Це партнерство, започатковане країнами D7, яке опікується рівними правами чоловіків та жінок. У нас є 4 зобов'язання, які взяла на себе Україна в цьому партнерстві. Це рівна оплата праці між чоловіками та жінками, рівний доступ до дитини, виховувати батьки могли однаково, безбар'єрне навколишнє середовище.
Безбарєрність ми викреслили взагалі в окремий великий напрямок, тому що чим більше ти на нього дивишся, тим більше проблем, нюансів, сфер знаходиться. І, на щастя, вже є стратегія, яку підписав Кабінет міністрів до 2030 року про розбудову безбар'єрного середовища в Україні. Це не тільки про зручні пандуси, пішохідні переходи, вказівники тощо. Це про доступ до освіти. Соціальну рівність. Соціальну рівність. Поза залежністю від того, чи ти чоловік або жінка, ти молодич або ти похилого віку, який в тебе зріст, які в тебе фізичні можливості. Спектр величезний. І, в принципі, я можу сказати, що в кожному з напрямків в мене є улюблені проекти, улюблені речі, якими я вже можу пишатися. Ну, це колосальна праця. Ви тим часом, пане президент, розвішуєте по всій країні QR-коди для оздоровлення країни. Розкажіть про цей проект. Так, про цей проект. У нас є програма в рамках президентської програми «Здорова Україна». Є активні парки. Я вважаю, що класна ідея. Це тільки перша черга цієї ідеї. Будуть ще. Це віртуальні тренери? Вони живі, трішечки віртуальні. Тобто є QR-коди, ми будуємо невеличкі такі майданчики. Чому у вас нема спільного такого соціального проекту? Немає чого. Спільного соціального проекту. Дарю ідею. Ми, чесно кажучи, ми поєднуємо зараз «Здорову Україну» і проєкт з харчуванням. Харчування, да. Шкільне харчування входить в цю програму «Здорова Україна». Так, ми є партнерськими програмами. І навіть в планах з початку осені нам потрібно проводити регіональні форуми для того, щоб розповідати про шкільне харчування більше. Тому що там є безліч нюансів із закупівлями, із тендерами, із Прозоро. Людям потрібно більше про це розповідати. І в нас є в планах поїхати разом з «Здоровою Україною», з їхніми фахівцями, щоб, в принципі, підсумувати це все про здоров'я. Ми будемо працювати разом над цих регіональних формах. Я б хотів вам просто сказати, що активні парки – це не тільки про QR-коди, яка зірка спортивна. Ну так, я ж облаштувати потрібно. І не тільки облаштування, це ще багато людей, лідерів тих чи інших спортивних напрямів. Вони проводять абсолютно безкоштовно заняття на таких майданчиках. А також в рамках цієї програми люди можуть побачити дуже цікавий напрямок. Він 25 чи 26 вже відкриється на ВДНР. Це буде перший такий, а потім це буде відкриватись в областях України. Це є активні парки, такі маленькі. А це також буде з вільним доступом урбан-парки. Ну, там все колосально. Треба просто прийти і побачити для всього. Для ролерів, ролер-дроми. Да, про здобутки ми з вами поговорили. Давайте перейдемо до моєї улюбленої рубрики. Улюбленої? Улюбленої. Окей. В будь-якому інтерв'ю політичні плітки. Плітки? Політичні плітки. Клас, да. Давай. Осінь гарячою буде? Осінь завжди гаряча. Ми готові до будь-якої погоди, температури в політиці. Ну, подейкують, навіть... може змінитися керівництво Верховної Ради України. Може змінитися керівництво Кабінету міністрів України. Може взагалі навіть бути розіграний варіант розпуску Верховної Ради і варіант осінніх перевиборів. Чи є підґрунтя таких спліток, чи немає? Я вважаю, що... Ну, я говорив про Верховну Раду. Я так вважаю, що це інструмент в руках народу України. А я виконую волю народу України. І якщо наші законодавці не будуть займатися саме своєю роботою, писати, виписувати закони, прислуховуватись до суспільства, робити реформи, не навпаки боротися з президентом з цією чи іншою реформою, антикорупційною, земельною, банківською тощо, а навпаки підтримуючи суспільство, не бачу навіщо тоді обговорювати розпуск Верховної Ради України і зміну керівництва Верховної Ради України. Зрозуміло. Ви взагалі задоволені фаховістю, ви про неї говорили на початку інтерв'ю, професіоналізмом тих людей, яких ви особисто на своїй популярності та електоральній завели до Верховної Ради цього скликання? По-перше, обирались люди, яких не було в політиці. По-друге,
люди, які спроможні змінювати країну і боротися з викликами. По-третє, я вважаю, що такої кількості фахівців, професійних юристів, як в партії «Слуга народу», в жодній партії немає. По-четверте, складно говорити про, знаєте, в цілому, який відсоток, 250 людей. Якщо в партії «Слуга народу» з'явилися ті чи інші люди, які обруднюють, так, авторитет цієї партії, мою довіру, ми спокійно просимо цих людей на вихід. Це стосується і Кабміну. Подивіться, у нас вже не перший Кабмін. І вже декілька міністрів, до речі, ви їх можете запросити, вони з задоволенням прийдуть. Впевнено. Одні не люблять звітувати, інші не хочуть перехоплювати якусь там тему і бути, спікером першої ночі, як бачите, це називається. Бачите, чому це відбувається? Тому що серед міністрів з'явилися нарешті менеджери, а не політики. Не які про, вибачте, про бла-бла-бла. Але з країною теж потрібно, їм звітувати перед країною потрібно і саме. Я вважаю, що міністр інфраструктури Кубраков звітує країні кількістю тисячі кілометрів побудованих доріг. Я вважаю, що міністр Ляшко повинен звітувати країні кількістю мільйонів вакцин, які у випадку з міністром Ляшко, в нього більший функціонал, йому ще й заспокоювати цю країну потрібно. Так, тому, ви праві. Тут, да, тому тут є і роз'яснювати, і вести вакцинальну кампанію, так, тому але не все так однозначно. Але якщо ми вакцинуємо сьогодні 150 тисяч на добу людей, то я вважаю, що це відповідь. Нормальний він міністр чи ненормальний? Мені здається, це так. Я можу помилятися. Я вважаю, що проблема тих чи інших міністрів саме в тому, що вони починають багато говорити тоді, коли нема що показати. Так все ж таки є список на виліти з Кабміну? Так. Є деякі менеджери в нашій державі на сьогодні, яким треба дуже довго готуватись. Угу. У нас немає на це часу. Давайте про час, але трошки в іншому вимірі. Пані Олено, ви на початку цієї розмови сказали, що вам знадобився певний час, аби усвідомити, що таке перша леді, да? Мені здається, що і полюбити цю справу. А ви на другий термін виконання обов'язків першої леді готові? Якщо потрібно працювати, потрібно працювати. Це ж не мій вибір, як куди їхати на відпочинок, чи їхати другий раз на той самий курорт. Це про роботу. Якщо буде потрібно, будемо працювати. До речі, дуже вам хочеться. Повезло з дружиною. На... Я вважаю, що це моя сім'я, це моя головна перемога. Ідете на другий строк чи ні? Дуже рано говорити. Ну не рано, ну дивіться, ваші показання різняться від інтерв'ю до інтерв'ю. Рік тому, у травні 20-го року, ви казали однозначно чітко, для виконання всіх моїх бажань по зміні країни, мені одного терміну буде мало. В цьому році ви говорите, що ну це ще не актуально. Арахамія бігає, розповідає, як партія вас буде вмовляти просто стати президентом, так, і піти, знаю, на президента вдруге. Ні, так, це правда. Він дуже хоче, щоб я пішов. Ну все ж таки, ну що в цьому зазорного сказати «да, хочу». А тому, і буду працювати. А тут не від бажання мого залежиться. А від чого? Я повинен поважати себе. Чим би я не займався в моєму житті, я дивився на результат тієї чи іншої ідеї моєї, угу, чи спільної з моєю дружиною, спільною з компанією, якою я керував 20 років. Я завжди обертався назад, перед тим, як йти вперед, обертався подивитися, що я зробив, чи я гідний того, щоб йти в цьому напрямі далі. І через 5 років після свого президентства я також зупинюсь точно, подивлюсь, що я зробив, вийду на вулицю, до людей, які будують країну, які, вибачте, не жгуть двері Офісу Президента, а які будують країну, які платять податки, які є вчителями, медиками і військовими. Незвичний підхід політика в нашій країні, де вибори звикли вигравати лише на обіцянках, а потім про них забувати. Дай Боже, щоб вам хватило чесності для такого саме вибору. Я перед вважаю, другим що туром не можна на обіцянках виграти другий раз. Ну, вам це я так вдруге, вважаю. Так, я так вважаю. Так. Подивіться історію вдруге, так, нашої і країни. Я вам скажу чесно, якщо ти відчуваєш, що ти не можеш виграти вибори, це ж говорить не про те, що ти програв. Це говорить про те, що люди тебе не підтримують. Не хочуть.
А я не як можна піти, знати про це? Як можна бути президентом країни, яка не хоче тебе обирати? Як в цілому? Як то кажуть, наш колишній так робив. Я вважаю, що це неправильно. Принципово. Ти президент країни, пані Олено, України, не сім'ї, не там не президент якогось. України, а Володимир Зеленський. Там, де в особистому ти живеш. Житті програвати зовсім не любить. Здається, да? Він не любить, тому що він не вміє. Не вміє. Мені здається, як він спробував, можливо, його би. Зрозуміло. Я дуже дякую вам за цю розмову. Для вас оце випробування, яке ви зараз проходите, президентство, да, і виконання обов'язків першої леді. Скільки б воно не тривало? Ще 3 роки чи ще 8 років? Збетонувало, зміцнило і зацементувало, а ніяк не інакше. Дякую. Дякую, дуже приємно. Сподіватися, що так буде.